Мої вітання, я Олена Фатєєва, в ефірі «Депутатський звіт». Сьогодні до нашої студії завітав народний депутат України Ігор Швайка. Доброго дня. Будемо говорити про вашу депутатську діяльність, тобто про те, що вже, я так хочу сказати, що, напевно, Верховна Рада зараз працює дуже активно, проте найголовніше – це робота на місцях. І, тобто, ваша конкретна діяльність саме в тих регіонах, де ви обиралися і де у вас є ваші виборці. Власне, я би розділив це питання на дві частини. Одна – це, власне, робота Верховної Ради як органу, а другий – це робота кожного народного депутата над законопроектами, над запитами, над зверненнями, над прийомом громадян і над висвітленням тих подій, які існують сьогодні в нашому суспільстві. Двома словами, в чому така ситуація сьогодні складається в Верховній Раді? Чому, власне, початок нового пленарного тижня, минулий тиждень, чому весь цей тиждень Рада не працювала? Відповідь є дуже проста. Чинний сьогодні режим на чолі з президентом Януковичем не зацікавлений в тому, щоб парламент, як представницький орган, по закону правильно, філософськи, виважено працював. Парламент повинен бути майданчиком, на якому ухвалюються рішення. Можна внести проєкт рішення. Але до того часу, поки різні сили в парламенті не зроблять його збалансованим, він не може бути ухвалений. Яка ситуація була раніше? Я нагадаю. От з 2010 до 2012 рік, особливо яскраво, коли в український політичний лексикон війшло слово «тушки». Тобто люди, яких обирали за партійними списками одної політичної сили, перебігли в іншу фракцію або створили свою. За них таким чином виборці голос не віддавали. Голоси віддавали за блок Юлії Тимошенко, за блок Народний Союз нашої України. І з тої іншої фракції почалися перебіжчики. Власне, таким парламентом було легко керувати і легко маніпулювати. В чому полягала легкість? Можна було будь-яке рішення, будь-якого рівня складності. Наприклад, Кримінально-процесуальний кодекс ухвалювало до 100 людей, при тому, що на тамбло висвічувалося 239, 240, 245. Це явне порушення регламенту і конституційних норм. Друге, закон про всеукраїнський референдум. Всі можливі порушення, вдумайтеся, закон про всеукраїнський референдум, який гарантує людям право безпосередньої прямої демократії, ухвалений з максимальною кількістю порушень регламенту і Конституції. Відповідно, сьогодні ми працюємо над переглядом тих законів, які існують. І до чого призвела от така картина парламенту сьомого скликання, нового скликання? До того, що в цьому парламенті є активна, дієздатна опозиція, яка тепер не дає можливість, як це було особливо останні три роки під час правління президента Януковича, маніпулювати парламентом. Знаєте, так це все ж таки, на мій взгляд, таке спірне питання, це та ж опозиція, яка була раніше. Це не та опозиція. Звичайно, що це різні політичні сили. На цей час в парламенті є фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це є фракція, яка не була раніше представлена в парламенті, і це та фракція, яка сьогодні є, без перебільшення, скажу, одним із цементуючих чинників трьох опозиційних сил. «Батьківщина» була, «Удара» не було, «Свобода» була 20 років, і 20 років йшла до створення цієї парламентської фракції. Власне, що я хотів сказати з приводу парламенту? Перше. Парламент таким ручним, як він був до 2012 року, вже не буде. Питання, чи навчаться наші політичні опоненти, партії регіонів з їхніми союзниками-комуністами, вести нормальний парламентський діалог, видавати проекти рішень без вказівки, знаєте, кнопкою, що його треба ухвалити негайно з будь-якими порушеннями чинного закону. А чи це буде дійсно майданчик, на якому рішення ухвалюється, якщо за нього проголосували 350, 320, 380 депутатів, чи це буде просто купівля іще 3-5, може 8 депутатських мандатів, щоб за рахунок підкорення людей дійти до заветної цифри 226. Пане Ігорю, я гадаю, що якщо у вас є свої виборці, у партії регіонів є теж виборці. Маю сумнів, бо ті люди, які приходять до нас на зустрічі, вони кажуть, якщо би я знав, що «Свобода» так буде працювати, я би не голосував ні за партію регіонів, ні за комуністів. Давайте про роботу в округах. Це не демагогія, це є просто те, що чує народний депутат від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» під час зустрічі з виборцями. На місцях, так. Що відбувається у нас на місцях?
Для багатьох виборців, для багатьох тих людей, які приходять до нас на зустріч, які приходять на депутатський прийом, які спілкуються з нашими помічниками, для них є взагалі унікальною ситуація, що народний депутат працює після виборів. Не підгодовує насінням квітів, насіннєвим матеріалом, як це робить один із депутатів-мажоритарників, ну сьогодні на очі попалося, даруйте, ну це просто вищий цинізм. Роздавати до 8 березня насіннєвий матеріал квітів в подарунок жінкам. Ну це такий, це навіть не підкуп, це просто знущання якесь. Коли депутат приїжджає і спілкується з виборцями, він з'ясовує, що в Україні, наприклад, абсолютно відсутні державні гарантії для видобутку корисних копалин. Ми, власне, продовжуємо вести мову про ту саму сумнозвісну угоду з компанією Shell про розробку і видобування сланцевих газів в Україні. Це, в першу чергу, Харківська і Донецька область. Це Ізюмський, Балаклійський і Барвінківський райони. Власне, яким чином з ним пов'язано, що якась важка будівельна техніка заїхала на територію Чугуївського району, в Тернову, в Покровку, у людей просто знімають паркани, тягнуть там якісь дроти, ніхто нічого не пояснює, тобто ведуться якісь роботи. На територію присадибної ділянки до людини заїхала велика будівельна техніка, на будь-які документи, що це є моя земля, що це є моє обійстя, народ не реагує, викликає міліцію, міліція зламує спротив людей. Власне, ніхто не знає, що відбувається. Чи це сланцевий газ видобувають, чи тут нафту будуть видобувати, чи це йде просто привласнення земельних ділянок. Для людей це є питання. З тими питанням люди приходять до нас. Знаєте, один нюанс, який відбувся от в доповнення до наших раніше проведених зустрічей і ефірів з приводу сланцевого газу. Комітет з питань екологічної політики направив Кабміну запит надати текст укладеної угоди між Україною і компанією Shell. Знаєте, кому відповідь одержав? Яку? Це комерційна таємниця. Так от виявляється, для народного депутата, для профільного парламентського комітету, те, на яких умовах, з якими екологічними гарантіями, в якій пропорції діляться результати видобутку наших корисних копалин, який є екологічний вплив, який шкідливий вплив на екологію, шкідливий або не шкідливий, чому прорахований, чи там є експертизи, які повинні бути, народному депутату відповідають, це комерційна інформація. Даруйте, в чиїх інтересах? В інтересах держави Україна? Так тоді народний депутат на вас має всі допуски. Він єдине, що може поставити підпис про нерозголошення інформації. Але у народного депутата є допуск до будь-якої комерційної, службової і військової таємниці в країні. Якщо це комерційна інтереса в інтересах компанії Shell? Ви конкретно виробили цей запит? Конкретно цей запит робила Ірина Ігорівна Сех, керівник парламентського комітету з питань екологічної політики і ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Це є депутат, який входить до складу нашої фракції. Я з нею працюю, бо оскільки я живу в території, ну, представляю територію Харківської і Луганської області, безпосередньо тих, де вже укладений цей контракт, а вона займається профільно по екологічному напрямку дослідженням цих питань. Так от, ні Міністерство енергетики, ні Міністерство екології людям не дають відповіді, а які умови укладеного контракту. Власне, про що можна говорити, якщо в Ізюмі, в Балаклії, в Барвінкові вирує просто людський гнів, тому що людям не дали інформації. Після цього людям збрехали. Після цього вони приходять на зустріч з народним депутатом запитати у нього, що він знає, а народний депутат відповідає. У нас, так само, як у кожного із людей, є лише проєкт угоди, не ручаємося за те, що саме цей проєкт був підписаний, і у нас взагалі більше немає нічого. До нас залізли в наш город, і ми не знаємо, на яких умовах. Тому, власне, виникають акції протесту, тому виникає уже організований спротив, і люди не зупиняться. Більше того, ми будемо їм зараз допомагати. Бо якщо ми дозволяємо на своїй землі робити видобуток таких складних енергоресурсів, як сланцевий газ, то ми повинні чітко розуміти, який вплив на екологію, чи у нас буде вода, якщо будуть якісь ризики, чим вони компенсовані будуть і так далі. Ну, гадаю, що це питання дійсно було прораховано. І, можливо, зараз депутатська, певна, не депутатська, а все ж таки комісію, про які ви назвали, вони працюють. З іншого боку, ми всі з вами розуміємо, що зараз Україна в доволі важкій енергетичній кризі. І питання купівлі газу у Росії, воно стоїть дуже жорстко. І розумієте, що, напевно, все ж таки держава повинна робити певні кроки для того, щоб видобувати альтернативне паливо. Чи це можна робити за рахунок знищення власного народу? Однозначно ні.
Чи це можна робити? А хто сказав, ну вибачте, пане Ігорю, хто сказав, що це так? Чи це можна робити за рахунок тримання людей в упокореному і закритому світі? Ні. Хто сказав, що депутати... От знаєте, дуже цікаве питання. Поставте його будь-якому депутату Харківської обласної ради. Чи хтось із депутатів обласної ради, який голосував за надання згоди на укладення цього контракту, контракт в руках сам тримав чи ні? 100% відповідь – ні. Як могли люди, наділені представницькою владою, давати дозвіл на те, щоб іноземна компанія починала рити нашу землю, коли ніхто із цих людей не читав контракт? Власне, навколо цього ведуться всі розмови. Ця тема у нас розпочалася саме з тої безпідставно швидкої процедури скликання сесії 17 січня, і вона, я думаю, що найближчі декілька місяців вона точно не закінчиться, оскільки сьогодні, якщо народному депутату відмовляють надані інформації, яку у нас держава Україна уклала з іноземною компанією, то про інформованість населення взагалі не варто і запитувати. Ну, засоби масової інформації, я чула це з телевізора, я змогла прочитати це в інтернеті. Тобто, якщо є бажання будь-яка людина... Що прочитати? Тобто, взагалі про те, що будуть такі розробки і про що вони говорять. Ну, умови, вибачте, є певні речі, не завжди все повинно і всім все, тобто, показувати настільки. Питання в тому, що це є контракт невигідний. Питання в тому, що він екологічно не прорахований, питання в тому, що він ігнорує вимоги чинного законодавства, ми вважаємо за свій обов'язок донести до відома людей. Ми так само виступаємо за енергетичну незалежність. Ми виступали, і наша програмова позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і наша позиція в роботі в Верховній Раді про те, що в Україні повинна бути диверсифікація джерел енергопостачання, яка досягається за рахунок закупівлі у декількох учасників, а також за рахунок комплексу заходів з енергозбереження. Але, даруйте, коли Янукович хоче виступати як вірний служака в руках Москви, виступає за енергетичну незалежність України, це навіть не смішно. Так само, знаєте, тиждень тому члени парламенту з Партії регіонів почали виступати, що це вони добилися персонального голосування. Я нагадаю, ми проблокували парламент 3 тижні. Ми в ультимативній формі вимагали досягнення конституційної вимоги персонального голосування. У нас з вами депутатський звіт, ваша конкретна точка зору і ваша діяльність. Пані Ле, це звіт про те, чим займається народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це є суттєво. Якщо на цей час ми хочемо сказати про захист інтересів людей, про представництво інтересів людей, необхідно чітко називатися, хто із депутатів чим займається. Другий приклад. До нас звернулися, до мене особисто звернулися, багатодітна мати і засновник дитячого будинку, яка живе в селі Коротич, Тамара Май. Вона звертається з тим, що фактично органи соціальної опіки, які повинні виконувати державою на них покладену функцію допомагати, забезпечувати, методично організовувати, вони всі оголосили їй війну. Чому? Якісь підстави ж певні повинні бути? Я ж не думаю, що просто так люди прийшли і почали щось там говорити. А от повинні були певні підстави. Я задав те питання заступнику голови обласної адміністрації Ігорю Шурмі. Він сказав, що він розбереться. Ну, коли я одержав наскрізь брехливу відповідь за підписом заступника голови обласної адміністрації, я розумію, що ланцюжок Шурма, Печерських, Шевченко – це є все представники виконавчої гілки влади, які сьогодні об'єдналися для того, щоб знищити дитячий будинок сімейного типу. Ну, для багатьох наших глядачів, є, можливо, не зовсім достовірна інформація, або не відсутня інформація. Для чого це? Є жінка, яка в свої 70 років виховала 35 прийомних дітей. 7 своїх і 35 прийомних. Скажіть, будь ласка, чи багато жінок може таким похвастатися? Ні. Це унікальні одиниці. Да, вони незручні в спілкуванні. Да, вони своєрідні. Ну, у них є свій психологічний тип, вони мають право на це, бо вони реально зробили для країни 35 громадян, які пішли не в колонію для неповнолітніх, а які здобули освіту через технікум, через інститут, побралися і створили нормальну родину. При тому, що ці діти були відмовники, від яких батьки відмовилися або позбавили батьківських прав, або інваліди на старті. Що повинна робити сьогодні обласна адміністрація або Харківська районна адміністрація? Стояти навколо кожної такої людини, створювати їй перешкоди. Питання, для чого вони це роблять?
Тому що це є величезний бюджет, який можна розпилювати на наданні соціальної допомоги. І сьогодні я особисто або мої помічники будуть представляти інтереси конкретно Тамари Май в судових процесах проти районної і обласної адміністрації. А для чого їм це потрібно? Вони втрачають свій вплив. Ті люди, які внесуть... Не вигадаєте, що таким чином можна свій авторитет підняти? Ну, я... Ви знаєте, я думаю, що, ті люди, які сьогодні сидять в обласних районних адміністраціях, на превеликий жаль, або на щастя, бо чим, знаєте, більше загострюється хвороба, тим швидше з неї буде вихід і вихід в нормальну площину. Так от, коли люди стали на шлях, який веде виключно в тупік, ми їм будемо допомагати до цього тупіка знайти. Тому що коли на нормальне звернення, давайте от сядемо втрьох і подивимось на аргументи. Я одержую відписку, яку приготували працівники органів у справах сім'ї іще в листопаді, в грудні минулого року. Без врахування того, що відбулося за ці два останніх місяці. Більше того, я до такого дитячого будинку сімейного типу абсолютно спокійно сідаю в свій вихідний день, приїжджаю, бачу на власні очі, і мені показують, що в будинку немає жодної дитини. Брехня. В будинку не створені належні санітарні умови. Тепло, світло, хата нормально, все працює. Дітей не годують. Ну, 10 хлопців, яким від 5 до 18 років, нагодовані, можливо, у них щось не вистачає. Ну, давайте ж чесно, це не є родина, в якій двоє дітей, тато, мама з методичною освітою якоюсь знають, як правильно виховувати дітей. Це дітей 10, але вони в теплі, вони одягнуті, вони привчаються до праці і вони один одного підтримують. Чи не це сьогодні треба підтримувати органи виконавчої влади? Саме це. Натомість вони це руйнують для того, щоб просто зберегти контроль над непокірною якоюсь одною людиною. Ну, я не знаю, мені здається, дуже важко взагалі говорити про те, що це людина покірна або непокірна. Це дуже важко про це говорити. Ну, гадаю, таким чином створювати собі авторитет неможливо. І я гадаю, що означені люди і не можуть настільки просто до цього питання так ставитися. Ну, знаєте, на паперах начебто Шурма ставиться до цього непросто. На паперах. Але в ході особистого спілкування і в ході реакції на конкретно поставлені запитання я бачу у відповідь, я бачу брехливі відписки, і я чую те, що людина просто не хоче цим займатися. Наступний приклад, іще один, дуже красномовний. Є такий Костянтин Прокоп'єв, який працював в обласній адміністрації, до того в міській раді керівником юридичного департаменту або заступником керівника. Так ви знаєте, що утворила, навіть іншим словом не назву, ця юридична бригада? Вона взяла просто на розтерзання один із житлових будинків, гуртожиток за адресою Широнівців, 39Б. Абсолютно вигадані підстави. Печатка неіснуючого приватного підприємця, який не має юридичного стосунку до цього будинку, привластили не багато, не мало 100 квартир. І 100 квартир перенумерованих почали викидати людей, які там живуть і працювали в тресті, одержували це службове житло. Це робить... Це робить юридичний департамент Харківської міської ради, який повинен дбати про інтереси міста, який повинен дивитися на законність будь-яких операцій з нерухомим майном, тим більше у тих людей, для яких ця кімната в гуртожитку, там 20, 30, 40 метрів, є єдиним їхнім житлом. Людей просто навіть не виселяють, навіть немає судового рішення, просто виходять, виламують двері, викидають на вулицю. Ми займаємося цим. Ви були свідком цього? Я був свідком спілкування з тими людьми. Я бачив тих людей, я бачив ті двері, я бачив ті протоколи міліцейські. Коли міліція каже, ми ж викинули людину не з 305-ї кімнати, умовно, а з 207-ї. А квартиру просто перенумерували. І на них показали фіктивний документ і виселили абсолютно нормально здорову жінку з неповнолітньою дитиною на вулицю. Називаю прізвище, це є Прокоп'єв, це є Красножон, це є Радченко, це є працівники юридичного департаменту міської ради. І знаєте, в чому цинізм? Вони навіть не додумалися якихось технічних прізвищ сюди залучити. Вони вписали свої прізвища в рішення суду. На себе пооформляли. Це люди, це представники сьогоднішньої виконавчої влади. Я розумію, це дуже таке гаряче питання, пане Юрію, про це, у нас 20 хвилин вже просто... щоденної нашої роботи. Так, я розумію вас. От ми, як ви сказали зараз, про сланцевий газ, про дитячі будинки і про діяльність таких, з дозволу сказати, юристів. Я буду стояти до останнього, щоб ті люди, які там живуть, одержали нормальне вирішення своїх питань. Це був народний депутат Ігор Швайка, і ми зустрічалися в рамках депутатського звіту.